Шановні гості, глядачі, які перебувають в залі та дивляться нас онлайн, український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І другий захід в нас на сьогодні – це прес-конференція на тему «Академічна доброчесність в середній освіті. Методичні рекомендації». І я передаю слово модераторці заходу, пані Катерині Костогриз. Добрий день. Мої вітання усім, хто сьогодні доєднався до нас онлайн. А також мої вітання сьогоднішнім лекторам і спікерам. Я рада всіх вітати на сьогоднішній презентації методичних рекомендацій «Академічна доброчесність в середній освіті». Ці методичні рекомендації є спільним продуктом роботи проєкту ініціативи академічної доброчесності та якісті освіти, який впроваджується американськими радами з міжнародної освіти, а також аналітичного центру освіт-аналітика. І сьогодні ми будемо презентувати ці методичні рекомендації разом з авторами. Також до вітального слова до нас доєднається Скотт Вітмор, який є помічником культурного аташе з питань культури посольства США в Україні. І також пан Іван Юрійчук, який є директором департаменту акредитації та моніторингу Державної служби якості освіти. Тому зараз я хочу передати відразу вітальне слово Скотту Вітмору. Скотт, you're welcome. Доброго дня. Ви бачите, що не можу бути з вами. Sorry, I'm hearing the translation. Я буду говорити англійською, перепрошую, що я не зможу повністю зробити презентацію українською. Я надзвичайно рада представити тут посольство. Ми були щасливі працювати з Американською радою, Академічною радою, співпрацювати з українськими організаціями, як Academic IQ, які впроваджують високі принципи в практику середньої освіти в Україні заради майбутнього України. Учні шкіл, вони завтра стануть студентами університетів, і виховання у них доброчесності має бути невід'ємною частиною освітнього процесу. Я не буду займати дуже багато вашої уваги, тому що ви хочете почути тих людей, які виконали цю роботу, і хочу принагідно подякувати Міністерству освіти, американським радам, які взяли участь в проєкті. Ми як гарними партнерами. Ми щасливі, що можемо працювати з такими гарними партнерами. Всім дуже дякую. Дякую, Скотте, за гарні слова. Я також хочу додати, що проєкт «Ініціатива академічної доброчесності якості освіти», який впроваджується американськими радами, за сприяння посольства США в Америці. І також далі я хочу передати короткі вітальні слова пану Івану. Вітаю, колеги. Хочу подякувати нашим, вже не побоюся цих слів, багаторічним партнерам за ту співпрацю, яку ми маємо. В першу чергу це проєкт Academic IQ, це Американські ради з питань міжнародної освіти, посольство Сполучених Штатів Америки в Україні. І я хотів би якраз сфокусуватися на тому, що від самого початку роботи Державної служби якості освіти питання академічної доброчесності було для нас одним з пріоритетних, на якому ми фокусувалися. І це питання, цей принцип, він проходить такою наскрізною червоною ниткою через всі наші процедури, чи то інституційний аудит закладів освіти, чи то сертифікація вчителів. Одним з наріжних каменів для цих процедур, для їх створення, були питання академічної доброчесності, і ми мали, ще раз повторюся, завжди таких добрих партнерів у реалізації цих принципів. Я думаю, що зараз на цьому такому дуже цікавому етапі, на якому знаходиться Україна, ці принципи академічної доброчесності важливі, мабуть,
ну, дозволю собі так сказати, не тільки в освітньому, в освітній площині. Адже академічна доброчесність чи просто доброчесність – це, власне, не тільки про там списування чи некоректне оцінювання. Так? Це, мабуть, і про цінності, і про відносини, і про успіх. Я щиро вірю в те, що наші українські школи, наші діти, наші вчителі будуть успішними, і одним з таких базових елементів цього успіху буде і доброчесність. Тому, колеги, щиро дякую вам за таку корисну роботу. Дякую дуже, пане Іване. Хочу сказати, що проєкт від його початку, від ініціації в 2020 році, приділяє увагу, окрім вищої освіти і також роботі з Національним агентством забезпечення якості вищої освіти, приділяє увагу і роботі з середньою школою, середньою освітою, оскільки, як показали попередні провадження проєктів, а саме один з проєктів, який був націлений на формування академічної доброчесності в школі, що набагато легше говорити і формувати цю культуру академічної доброчесності в студентів, якщо вони попередньо ознайомлені з цим в школі. Відповідно, розробка цих методичних рекомендацій була одним із наріжних моментів в роботі проєкту щодо сприяння, щодо реалізації однієї з цілей проєкту, а це саме допомога як і вчителям, так і директорам у розбудові системи внутрішньої забезпечення якості освіти, в одному із рекомендантів якої є і академічна доброчесність, як критерій оцінювання також Державної служби якості освіти. І створюючи ці методичні рекомендації, ми мали на меті дати не лише теоретичні якісь підходи, але також і показати, як на практичному вимірі втілювати і формувати цю культуру, щоб це була допомога, певний інструментарій, як адміністрації шкільній, зокрема директорам, так і вчителям, які можуть використовувати ці рекомендації в своїй роботі як певну опору, підпору в щоденній діяльності. І далі я хочу також передати слово пану Євгену Ніколаєву, який є не тільки одним із авторів методичних рекомендацій, він також є і упорядником методичних рекомендацій, і сьогодні буде представляти аналітичний центр освіт-аналітику, як і говорила один із наших партнерів у розробці методичних рекомендацій. Пане Євгене, прошу вам слово, декілька слів про роботу над методичними рекомендаціями, і за вашим бажанням я вам даю слово також розповісти і про вашу роботу вже конкретно як автора в цих рекомендаціях. Прошу. Дякую, пані Катерино. Я вже достатньо довго і продуктивно співпрацюю з ініціативою академічної доброчесності і якості освіти і тим проєктом SAIAP, який працював перед цією ініціативою, то ми вже багато цікавого зробили. Тому, коли виникло питання, а давайте тепер зробимо рекомендації для середніх шкіл. Очевидно було, що ми їх зробимо, тому що до того, принаймні там, де я був задіяний, то це була робота із закладами вищої освіти і для закладів вищої освіти, для університетів. І дійсно, як пані Катерина зазначила, то проблема в університетах, та одна з тих проблем в сфері доброчесності, це те, що вступники, студенти приходять на навчання, вони вже мають із собою багаж тих практик того досвіду, який вони накопичили в середній школі. І
На жаль чи на щастя, але цей багаж він передбачає і нечесне написання рефератів, і велику популярність списування, і багато інших повсякденних речей, до яких ми звикли в нашій середній школі, і потім ми маємо з цим проблеми в вищій освіті. Але, на мій погляд, на думку моїх колег, так не повинно бути, це потрібно, це необхідно змінювати, тому ми з моїми колегами з аналітичного центру «Освіт-аналітика» подумали над цією пропозицією, і ми раді, що у нас вийшло таке, і в тому числі інституційне партнерство з підготовки цього всього. І вдалося залучити дуже яскравих, дуже таких глибоких людей, глибоких фахівців, які допомогли розробити ці рекомендації. Що таке ці рекомендації, як на мене? З одного боку, ми розуміємо, що доброчесність – це за все хороше проти всього поганого. Ми хочемо бути там чесними, відповідальними, сміливими, красивими, ну, в лапках красивими, я не маю на увазі зовнішність, я маю на увазі, ну, такі красиві результати навчання, да? Ми хочемо бути красивими, класними, а коли доходить, окей, а що ми маємо робити для того, щоб цим стати, і тут одразу виникають питання, а що ми маємо робити? Ну, от, ми планували трошки меншу брошуру, воно вийшло на 100 сторінок різних ідей стосовно того, що конкретно в школі можна робити для того, щоб ставати кращими, більш доброчесними і підтримувати учнів на шляху до їхнього більшого успіху, і так само і до успіху вчителів, тому що школа – це спільна робота всіх учасників освітнього процесу. Тому я дякую за нагоду взяти участь в підготовці цього проєкту. Дякую проєкту «Академічне IQ», да? І дякую всім співавторам і співавторкам, у тому числі і тим, які сьогодні, на жаль, не змогли бути тут, але все одно їхній внесок теж дуже важливий. Дуже дякую, пане Євгене. Так, сьогодні з нами лише частина наших авторів і авторок. Проте ми сьогодні будемо обговорювати ті речі, які кожен і кожна вважає як найболючіші або ті, які потребують висвітлення. І сьогодні з нами також присутні і Юлія Бреус, яка є завідувачкою навчально-наукового центру розвитку персоналу та лідерства Київського університету імені Бориса Грінченка. І я попрошу пані Юлію, якщо ви хочете розказати про процес створення, а також поділитися з тим, що саме ви досліджували, що саме ви розбирали, і про те, чому розділ, якому ми присвятили багато часу, про те, як учням набувати компетентності з академічної доброчесності, точніше, як вчителям сприяти цьому набуттю цих компетентностей, і чому це так само важливо, чому це є одним з таких практичних моментів, який допоможе цю академічну доброчесність з певного такого абстрактно-теоретичного рівня переводити в дуже практичний вимір. Прошу, пані Юлі. Так, дякую, вітаю всіх. Насамперед хотіла сказати, що дуже приємно бачити всіх авторів і авторок, і долучених до роботи тут, тому що ми працювали над цими методичними рекомендаціями достатньо довго. І це такий продукт, в який ми вклали, ну, хотіли вкласти максимально своїх знань, щоб він був корисним. І, мабуть, коли я працювала над тим розділом, який озвучили, то чим я керувалася, мені дуже не хотілося бути банальною в висвітленні матеріалу, але показати максимально практичну, дати якусь максимально практичну інформацію, щоб ті речі, які там задекларовані, вони були корисні нашим читачам. І інший такий
предосторога, яка була, це те, щоб треба було показати, що працюють якісь прості речі. Оці не банальні, але прості речі, саме вони формують і дозволяють впливати на учнів. Про що цей розділ? Перш за все, академічна доброчесність висвітлена в ньому як певний комплекс заходів, дій. І це про послідовність і про комплексність. Немає якихось готових рішень, які б дозволили сформувати цю академічну доброчесність у учнів. Це і наш приклад, приклад вчителів, приклад дорослих, приклад батьків, це приклад однолітків, це ті якісь кейси, які учні бачать навколо. І тому з чого варто починати, це з роз'яснення. Учні мають розуміти, що таке академічна доброчесність. І кожного віку є певні свої механізми, як на дітей можна впливати. Власне, в цьому розділі теж є декілька пунктів, які показують, з яким віком і в якому віці що краще подавати для того, щоб це було засвоєно. Також важливо, коли говорю про комплексність і послідовність, говорю про те, що потрібно працювати у співпраці із батьками. Тобто батьки в цьому питанні є партнерами. І потрібно узгодити дії свої і не перекладати оцю відповідальність з одного на другу сторону, а саме подумати і знайти ті варіанти, ті заходи, ті дії, де можна разом з батьками, вчителям показувати оцю бажану поведінку, яку ми хочемо бачити від дітей. Також от після роз'яснення, я вже декілька слів сказала, що другим етапом є демонстрація. Демонструвати на своєму прикладі, на своїй поведінці, що ми хочемо, якої поведінки ми б хотіли бачити від дітей, тому що якщо якесь правило порушується, да, якщо воно не дотримується, воно забувається. От. І якщо ми будемо декларувати одні цінності, а діти будуть бачити, учні будуть бачити якісь різні речі, то вони просто забудуть про те, що ми говорили, вони будуть наслідувати те, що вони бачать навколо. І третій момент, на що, мабуть, треба звернути увагу, це підтримувати оцю бажану поведінку. Як підтримувати, якими словами, якими діями, це можна знайти в наших методичних рекомендаціях. І, як на мене, в чому цінність цих методичних рекомендацій? В тому, що кожен читач може закласти туди свій зміст. Там є орієнтири, там є вектори, на що звертати увагу, що краще зробити. Але які слова підібрати, це вже буде достатньо індивідуально. І, мабуть, дуже важливим, як на мене, є там розділ про те, що ж робити, як ставитися, коли ми все-таки бачимо, що порушують академічну доброчесність. І все-таки на цьому ми б наголошували, що коли ми помічаємо ці факти, то це є хорошим прикладом, таким кейсом, який можна розібрати, що не так, що зробили не так, що варто змінити. І тут питання і до учнів може бути, що вони зробили, які є наслідки, які будуть наслідки, якщо вони будуть діяти інакше. І також тут питання і до самих вчителів, а що робили ми, що цей факт має місце бути. Чи це наші завдання такі були поставлені, чи ми не показали той приклад, який має бути, десь не роз'яснили. От, чи, можливо, ми просто забували про ці правила і десь їх там залишили. Тобто ми їх задекларували, але самі не дотримувались. От, тому, мабуть, це основне, що є в цьому розділі про формування академічної доброчесності учнів.
Дякую, пані Юлію. Так, ви також згадували в розділі і про такі речі, як онлайн-навчання, академічна доброчесність. Це, мабуть, одна із таких нині великих-великих царин, яка виникає і яка зараз вимагає уваги з боку як і вчителів, так і, до речі, і батьків, і учнів. Тому що онлайн-навчання, до яке можливо перейде далі в гібридне навчання, але воно все-таки залишиться. І академічна доброчесність виникає, як знову ж таки, новий виклик перед усіма, включно із батьками, для яких так само це перехідне таке навчання є таким моментом, коли потрібно розуміти, як допомагати своїм же ж дітям дотримуватися певних правил академічної доброчесності. І я хочу, дякую, пані Юлія. Я також хочу далі передати слово пані Юлії Боловацькій, яка є головною спеціалісткою сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Полтавській області. Пані Юлія є однією з співавторок розділу про академічну доброчесність як віддзеркалення якості освіти. І я попрошу пані Юлію коротко розповісти і також за бажанням зосередитись на тому моменті, який ви вважаєте найважливіше висвітлити в процесі роботи над розділом. Прошу. Катю, дуже дякую вам, колеги. Вітання усім із Полтави. Вітання від Юрія Петровича. Він сьогодні з нами також передавав щирі вітання усім колегам і колежанкам. Коли починали ми працювати над цим збірником, чесно кажучи, я почала міркувати, а як же, коли я була ученицею в школі або студенткою в університеті, як нам давали ці принципи і механізми академічної доброчесності, як нас цьому вчили тоді. І скажу так, що це було епізодично. На одній дисципліні ми вчилися цьому, на іншій дисципліні ми інколи забували про це. Мені здається, що саме тоді ми ще до кінця не усвідомлювали, а що є академічна доброчесність і що із нею робити. І тільки із упровадженням нового закону про освіту в 2017 році, мені здається, що це якраз нове дихання, такий новий поштовх, власне, для розвитку освіти, для питання якості освіти і безпосередньо питань академічної доброчесності. І саме в цьому законі більш ніж 70 разів згадується питання якості освіти, що раніше не було. Мені здається, що саме відтоді із реформою нової української школи, в основі якої є наука про цінності, наука про педагогіку партнерства, і це, власне, є тим фундаментом, тим базисом академічної доброчесності, яку ми зараз виклали у нашому колективному збірнику. Також хочу сказати про те і підтримати Івана Ярославовича в тих словах, що для мене академічна доброчесність – це про успіх, це про цінності, це про взаємовідносини, це про толерантність. Не тільки коли ти, наприклад, говориш там, ти не списуй або ти дай покликання на джерело, а коли ти слідуєш таким принципам щодня. Це для мене є доброчесність. Бо, наприклад, якщо ти отримуєш знання нечесним шляхом, рано чи пізно це все викриється. От, і ти не зможеш банально влаштуватися на нормальну роботу і бути конкурентно спроможним на ринку праці. Ну, правда ж? Також хочу сказати про те, що
Такі питання, як інституційний аудит, який також відображений в першому розділі, оскільки це елемент саме зовнішнього забезпечення якості освіти, ми згадуємо його там, і також сертифікація педагогічних працівників. Це два такі важливі складники зовнішнього забезпечення якості освіти. Інституційний аудит, якщо говорити про процедурну, да, про процедурну таку модель, він оцінюється за 4 напрямами: і управлінські процеси, і педагогічна діяльність, і освітнє середовище, і система оцінювання здобувачів освіти. То саме в 2 напрямах і йдеться про академічну доброчесність і в педагогічній діяльності, і в управлінських процесах, що є важливо під час зовнішнього оцінювання. До речі, якщо ми говоримо про оцінювання діяльності педагогічних працівників, то під час інституційного аудиту це роблять не лише державні службовці, не лише представники Державної служби якості освіти, це роблять педагогічні працівники, це роблять учителі. Надзвичайно важливо піти просто до колеги, до вчителя і побачити, да, які ж він методики використовує, а як він працює із дітьми. А якщо, наприклад, заступник директора школи або керівник школи піде на урок, подивиться освітнє середовище, він для себе може взяти також певну родзинку для упровадження нових технологій і методик в тому закладі освіти, який він очолює. Ну і також хочу сказати про сертифікацію педагогічних працівників, оскільки для мене це надзвичайно близька тема, ми опікуємося нею в Полтавській області. Зовсім нещодавно, на минулому тижні, ми збирали онлайн-вебінар із нашими вчителями, які проходять сертифікацію цьогоріч. І ми задали їм запитання: колеги, а що вас спонукає до участі у сертифікації? З-поміж інших мотивів, які є, там і 20% надбавка, і зарахування чергової там атестації і так далі, вони говорять про те, що ми дуже хочемо, аби на нас подивилися зі сторони незалежні експерти, які б прийшли і сказали, як ми працюємо, як ми упроваджуємо технології компетентнісного навчання і так далі. Що я хочу цим сказати? Запит суспільства на незалежну, неупереджену і об'єктивну оцінку він є. Це є академічна доброчесність. Ну і на сам кінець також хочу зазначити, що в розділі, над яким ми працювали, ми згадували про абетку для директора. Саме цей посібник, він може бути тим порадником в розбудові внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Цьогоріч він оновлений, цьогоріч він має гарні доповнення, він має модель якісної школи, він має приклади класних результатів інституційних аудитів. І сьогодні після зібрання ми з Іваном Ярославовичем маємо змогу вам його також презентувати. Тому, колеги, академічна доброчесність – це про цінності, це про ставлення один до одного, це про середовище, яке стимулює. І в кінці хочу сказати про те, що іще 2 роки тому назад я працювала в педагогічному університеті з майбутніми вчителями. І коли ми приходили на заняття з Юрієм Петровичем, ми задавали їм запитання: колеги, а хто із вас хоче бути хорошим учителем? Піднімали руки люди, вони хотіли йти в школи. І мені здається, що саме реформа нової української школи і забезпечення тих процедур, як академічна доброчесність, дає стимули для тих учителів, які хочуть іти в школу і працювати з дітьми. Тому академдоброчесність – це якісна школа, яка працює для успіху кожної дитини і людини. Дуже дякую за можливість сьогоднішнього виступу. Колеги, дякую вам за підтримку, за співдію. Мені було дуже приємно з вами працювати. Дуже дякую, пані Юлія. Так, я хочу ще також додати про важливу роль Державної служби якості освіти не лише в процесі підготовки методичних рекомендацій, але також в тому, що Держслужба
не просто проводить аудит, що є неймовірно важливо, як зазначила пані Юлія, але також і консультує, і допомагає втілювати все те, що допоможе робити оцю освіту справді якісною, тому що якість освіти, вона не, знову ж таки, не є ефемерною, а для її визначення існують досить чіткі критерії, яких можна так само, дотримуючись, отримати певну якість. І тут тоді ми говоримо про певну рівність вихідних позицій учнів, які будуть вчитися незалежно від того, чи це буде невеличке містечко, чи це буде невеличке село, чи це буде... Це будуть однакові умови початкові, чи це буде, наприклад, Київ. І таким чином, завдяки Держслужбі якості освіти, завдяки згаданій абеці директора, і також сподіваємося, і завдяки нашим рекомендаціям, якість освіти буде досягатися максимальною кількістю шкіл, максимальною кількістю за сприяння директорів, за сприяння і підтримки вчителів, а також у співпраці з учнями, як говорила пані Юлія Бреус, тому що це теж важлива річ, учні і батьки. Тобто всі є насправді багато учасників освітнього процесу, бо ми при цьому згадували фактично трьох, але так само це є і державні органи, які так само допомагають, і сприяють цьому творенню культури економічної доброчесності, тому що, знову ж таки, коли досягається вже певний рівень і економічна доброчесність переходить з нормативних документів в практику вжиток, витворюється певна культура, в якій вже можна буде поступово виправляти якісь речі, якісь недоліки, які з'являються, а вони завжди будуть з'являтися. І, звичайно, потрібно розуміти, що ось така побудова, як і якісної освіти, і академічно-доброчесної, не відбудеться за рік чи за два. Це тривалий процес, але в цьому процесі заклади так само можуть отримувати підтримку з боку як Держслужби якості освіти, так само і від подібних проєктів, як, наприклад, ініціатива академічної доброчесності та якості освіти у реалізації цих цілей і досягнення їхнього досягнення. Також я хочу далі передати слово пані Любові Тереховій, яка є сьогодні з нами і розповість, яка є, до речі, авторкою двох розділів в наших методичних рекомендаціях. Пані Любов є завідувачкою лабораторії інноваційного змісту освіту Національного центру «Мала академія наук України». І, пані Любове, я, мабуть, попрошу вас розповісти коротко про обидва розділи, якщо ви не проти, про розділ, присвячений тому, як вчителям розуміти і втілювати академічну доброчесність, розуміння цих порушень, розуміння того, що вони, що кожен вчитель є носієм. І так само другий ваш розділ, який стосується питань, які для когось на перший погляд виходять за межі середньої освіти, проте насправді вони так само є її невід'ємною частиною, а саме це питання того, як діти беруть участь в конкурсах, зокрема, маючи досвід, великий досвід роботи в Малій академії наук. Ви це знаєте фактично з перших рук. І також про питання того самого академічного письма. Тому, пані Любове, прошу вас до слова. Дякую дуже. Я вже, чесно кажучи, трошки нервово совалася, бо я думаю, зараз все розкажуть і мені нічого не залишиться. Пані Юлія сказала про те, що всі учасники освітнього процесу мають долучитися до розробки доброчесності. Інша пані Юлія сказала, що доброчесність – це про цінності. Ви щойно сказали, що дуже важливо говорити про це. Я думаю, так, зараз нічого не буде. Я вам скажу метафору. Я зрозуміла, хто ми такі. Доброчесність – це шлях. Це той бебі Йода. А ми такий колективний мандалорець, який має допомогти тим, хто прагне розбудовувати культуру академічної доброчесності, долучитись. Тому що насправді, я перш ніж перейти до розділів, трошки скажу про співпрацю. Мені дуже імпонувала загальна ідея, з якою ми приступили до розробки цього документу, що він має говорити до людей людською мовою.
Він має описати ті процедури, які добре виписані в законодавстві, але вони зрозумілі і очевидні юристам, а всім іншим потребують трошки більшого пояснення. І в цьому, як мені здається, сила цих методичних рекомендацій, що, в принципі, вони зрозумілі без додаткової підготовки і без залучення додаткових документів. Так, у них є всі посилання, є необхідні цитати, але для того, хто тільки приступається до теми, хоче собі розібратися, з чим же є академічна доброчесність, він дуже добрий початок. І ну, та цільова аудиторія, яку я собі уявляла для цього документа, це педагоги, які з усіх сил прагнуть робити краще, з усіх сил прагнуть впроваджувати реформи освіти, але вони потребують дороговказу. Цього, ті поняття, які для них є ще трошки туманні або трошечки невизначені, цей документ може їм порадити, куди ступати, трошки дати цю цеглинку під ногу для того, щоб їм було спокійніше. І, в принципі, до того розділу, що перший з тих розділів, який писала я, про обізнаність педагогів, про академічну доброчесність, він насправді побудований структурно за статтею 42 закону про освіту. Але той, хто його читає, навряд чи це впізнає, бо, як і в кожному розділі, там є кейси, там є випадки із реального життя, які якраз і спрямовані на те, щоб те, що ви, пані Катерино, казали, щоб доброчесність стала повсякденною практикою. Щоб це не було абстрактне, високопарне поняття, про яке згадували б тільки на конференціях, або коли треба поставити галочку в плані виконання заходів з академічної доброчесності. Тому що, з одного боку, це сила, що це гарно виписано в законодавстві. З другого боку, коли з'являється така, як паралелізм закону і етики, багато людей вважають, що те, що мораль, воно не обов'язкове, на мораль у людей бувають різні погляди, ми дотримуємося тільки закону. От. І тому важливо прояснювати ці речі, проговорювати, описувати. Якщо написано, що педагог має дотримуватися в освітній діяльності законодавства про авторське право, суміжні права, а як воно? А що це робить? Посилатися на ідеї. А як це робити? Ну, в цьому документі є відповіді, варіанти відповідей на ці питання, тому що як долучаюсь до попередніх спікерів і спікерок, хто казав, що розробка академічної доброчесності – це завжди як індивідуальна карта. Є якісь поради, є практики, які спрацювали в університетах, у школах, але вони не універсальні, вони не працюють в іншому колективі, вони працюють, не спрацюють із іншим трошки поколінням. Минуло там 2 роки, 3 роки, а ваші приклади вже не діють, вже треба нових варіантів, нових пояснень для того, щоб зрозуміти ці речі. І тому ті приклади, які є там, в цих методичних рекомендаціях, можна зустріти і в Facebook-сторінку Андрія Любки, і якісь випадки, які ви точно пам'ятаєте, це зараз до глядачів, із стрічки новин у соцмережах, і раптом виявляється, що ой, а це все питання академічної доброчесності. Ой, а якщо ми цього не робимо, або навпаки, ми це практикуємо, ми, виявляється, якимось чином долучаємося до недоброчесних практик, ми не маємо цього робити. І тут важливо подолати таку настанову, яка не загально поширена, але часто трапляється у педагогів, що академічна доброчесність, педагоги кидаються учити дітей, з відвагою вчити дітей академічній доброчесності. Але забувають, що вони теж мають транслювати ці принципи на себе і теж їх практикувати. І інший розділ про складніші питання академічної доброчесності, який вже люб'язно анонсувала пані Катерина, де є питання академічного письма і мотивації. Ця мотивація там звернена і до учнів, і до педагогів, як
педагогам знайти мотивацію, як допомогти їй знайти учням. Тому що дослідження, присвячені академічній доброчесності, говорять нам, що це дуже важливо. Без правильної мотивації, без внутрішньої мотивації до навчання і пізнання не спрацює, не приживеться культура академічної доброчесності, вона не розвинеться в середовищі. І якщо ми не вчимо принципам академічного письма, то годі сподіватися, що не будуть допускатися порушення академічної доброчесності. Якщо ми не навчили, відповідно, ми не маємо права і вимагати дотримання, бо звідки люди мають про це дізнатися. Забула, що ще в розділі для педагогів є така важливий підрозділ, важливий підпункт, такий вилюблений, я б сказала, про професійний розвиток педагога і підвищення кваліфікації. Бо ну, так само, от як і з добре виписаним поняттям академічної доброчесності в законодавстві, як тільки розширюється академічна свобода, зростає відповідальність, і відповідно виникають ризики некоректного використання, некоректного тлумачення цієї норми. І педагогам здається, що їхнє завдання – збирати сертифікати. Насправді ні. Їхнє завдання – знайти те, що вони вважають, їм буде корисним для того, щоб краще викладати, для того, щоб розвиватися як особистостям. І насправді, от там, як «Love is all around you», мені здається, що після… Ну, після написання цих текстів я це точно бачу. Я сподіваюся, що наші читачі це побачать, що академічна доброчесність, вона справді скрізь навколо нас, і насправді вона звільняє. Тому що якщо ти дивишся на будь-яку нову справу, яку тобі треба робити, раніше ти її робив трошки інакше, там не ставив посилання в презентації, грубо кажучи, і тобі здається, ой, це так багато роботи, це так складно. Але насправді, коли це доходить до автоматизму, то потім це економить багато часу і звільняє. Це відчуття свободи, воно дуже приємне, і я сподіваюся, що через текст методичних рекомендацій це говоритиме до тих, хто їх читатиме, і цей документ буде справді корисний для них в їхній роботі. Дякую. Дуже дякую, пані Любове. Так, дуже гарне ваше зауваження про свободу. Я також хочу поділитися спостереженням, яке ми, працюючи не лише з освітянами, але також і зі студентами, помітили про одне із поширених питань, яке можна почути саме від студентів. Це буквально... То що це означає, що я повинен здавати своїх же ж однокурсників, одногрупників? Я повинен про це кричати, що він або вона списала. Насправді тут важливо пам'ятати, що ми не говоримо про якесь цькування, ми говоримо про те, що говорити свободу висловлення, але з іншого боку також і означення певних проблем. Тому що коли ми будемо планувати, будувати середовище, в якому не буде толеруватися те саме, наприклад, списування під час екзамену, коли учні або студенти будуть розуміти, що є якісь правила гри, за якими ми разом домовилися діяти, навчатися в цьому випадку, коли ми дотримуємося правил гри, тоді немає сенсу і вдаватись до таких практик, як списування чи замовляти роботи. І тут ми говоримо про це висловлення позицій і пробудову в ширшому вже розумінні, пробудову певної спільноти, в якій можна відкрито сказати, що, наприклад, ось ти допустимо, хтось з нашої групи, з нашої спільноти зробив помилку, тому що, як ви говорите правильно, часто вимагати дотримання правил, спочатку їх не показавши, не роз'яснивши, є несправедливим.
Адже спочатку потрібно навчити. І досить часто можна ці випадки порушень використовувати як ці моменти навчання. І в спільноті, в якій не буде толеруватися порушення, наприклад, списування, яке найчастіше трапляється серед учнів шкіл, коли це не буде толеруватися, тоді ми не говоримо вже про ці от речі такого публічного викриття. Ми говоримо про означення того, що хтось помилився, не знаючи цього, хтось порушив правила. Знову ж таки, причини бувають різні, і шукаючи вихід з таких ситуацій, ми шукаємо якесь спільне рішення. Знову ж таки, це має бути спільнота, це має бути розуміння, що ніхто нікого не цькує, і що справді це дає певну свободу, і ці речі, вони повинні закарбовуватися в пам'яті кожного і в майбутньому доводячи до таких питань про це цькування публічне. Я хочу далі передати слово пану Євгену, який, як я вже згадувала, є також і нашим автором. І пане Євгене, я передам вам слово, тому що ваш розділ, знову ж таки, це один з таких розділів, який акцентує увагу на оцінюванні, от той момент, який насправді дуже багато важить в роботі кожного і кожної вчителя і вчительки, тому що недоброчесне оцінювання або всі порушення, які з цим пов'язані, вони так само приводять і інший бік, я маю на увазі учнів, до цих порушень. Тому я прошу вас більше розказати, я не буду більш вдаватися в деталі. Прошу, пане Євгене. Дякую. Оцінювання достатньо цікава річ в освітньому процесі. Ми теоретично думаємо, що головне в побудові змісту навчання – це ті предмети, які мають опановувати учні, і зміст того матеріалу в рамках біології чи української мови, чи математики, чи будь-якої іншої дисципліни. Зміст того матеріалу, який учні мають пройти, опанувати, вдосконалити і так далі. Да? Тобто достатньо така поширена думка, що формування змісту освіти починається з формування програми навчальної. Да? Але останнім часом дослідження наголошують на іншому. Реальну програму навчання формує оцінювання. Не формує програма навчання. Яскравий приклад, який дуже знайомий сьогоднішнім студентам, скажімо так, які щойно закінчили школу, да, студенти першого-другого курсу. У нас є проблема, і про це треба говорити. В 11 класі найбільше уваги приділяється тим чотирьом предметам, з яких учень буде складати ЗНО, чотирьом, а всім іншим предметам приділяється, м'яко кажучи, трішечки менше уваги. Так? Тобто, що учень буде складати, яке оцінювання проходити, той фактор і визначає, над чим учень буде працювати. Так? Тобто оцінювання має в навчанні значно більш високу роль, ніж це прийнято вважати. І в тому розділі, який я запропонував на розсуд нашого авторського колективу, щоб ми його представили в цих методичних рекомендаціях, я намагався на цьому наголосити. Оскільки оцінювання значно важливіше, ніж ми вважаємо, то з ним пов'язано і багато хороших речей, і інколи достатньо прикрі речі. Наприклад, були у мене діти в 4 класі, їм казали, у вас в кінці 4 класу страшний звір ДПА, державна підсумкова атестація. Вам треба готуватись за півроку, там робити якісь вправи, робити ще щось там.
така страшилка, і спілкувалися з батьками однокласників і інших дітей такого ж віку, з сусідами. У нас всіх налаштовують на ДПА в четвертому класі. Що таке ДПА в четвертому класі? Насправді дві контрольні роботи по 35 хвилин кожна, жодна оцінка за результатами складання цих контрольних робіт не враховується ніде і ні для чого. Ось. Тобто, вибачте мені на такому достатньо неприємному виразі, але я би хотів це сказати. Це один з прикладів того, коли слона малюють з пустишки. Тобто, і ще декілька такого роду прикрих речей теж позначені в тому розділі в тексті. Чому? Для того, щоб аргументувати, щоб, скажімо так, пояснити ту точку зору, що оцінюванню треба приділяти насправді в школі достатньо багато уваги, достатньо прискіпливу увагу. Воно теж має бути чесним, воно теж має бути підставою для чесної розгорнутої комунікації між вчителями, учнями, батьками, керівництвом шкіл, іншими учасниками освітнього процесу, які до цього долучені. Так? Оцінювання, на превеликий жаль, ще один міф у нас поширений. Є якийсь такий ідеал оцінювання, є якесь об'єктивне оцінювання, до якого ми прагнемо, і вчитель або оцінює об'єктивно чесно, або необ'єктивно нечесно. Інструменти оцінювання, насправді, кожен підходить для своєї мети, для певної ситуації відповідає на певне питання, сам інструмент. Да? Тестове питання добре перевіряє базові знання. Да? А на інші питання застосування цього інструмента ні до чого не призводить. Спробуйте оцінити вміння публічного виступу учня за допомогою того таки тестових питань з множинним вибором. Воно туди просто не накладається, ви не зможете цього зробити. Так? І демонстрація, аргументація цього якраз, як на мій погляд, це центральний момент, центральна частина цього розділу про оцінювання, і навколо неї побудовано, скажімо так, низка рекомендацій стосовно того, як побудувати оцінювання. Причому, виходячи з тієї логіки, що конкретного інструменту оцінювання не пропонується. Я не фахівець з біології, як той вчитель, який буде, там вчитель біології, який буде це читати. Я не фахівець з викладання історії України, як читач, вчитель історії України буде це читати. Ні. Загальний підхід, над чим треба подумати, і які питання вчитель має перш за все собі поставити для того, щоб розробити більш ефективну, не люблю слово система, тим не менш систему оцінювання, да, результатів навчання своїх учнів. Щоб ця система була зрозуміла, щоб вона мотивувала учнів до ефективного навчання, щоб вона була якомога чесною і доброчесною. Да. І пані Любов згадувала, що ми говоримо про етику. В етиці одне з дуже фундаментальних понять, яке за багатьма дослідженнями закладено в нас біологічно, внутрішнє відчуття справедливості. Як тільки ти бачиш якусь ситуацію, яку ти внутрішньо бачиш, що це несправедливо, це одразу призводить до цілої низки негативних думок, ставлення і всього іншого в твоїй голові. Це автоматична реакція на певні прояви несправедливості, яка робить багато негативу в певній ситуації. Так, тобто, як оцінювання зробити більш справедливим? Я не скажу і жодного разу не написав більш об'єктивним, тому що об'єктивного оцінювання немає.
Ось, а от оцінювання, яке більшою або меншою мірою відповідає на ті питання, на які воно має відповідати, ну, над цим треба працювати. Ну і також, користуючись нагодою, я хочу згадати ще про другий розділ наших методичних рекомендацій. Його мав би представляти сьогодні його автор пан Іван Шемилинець, мій колега по освіт-аналітиці, але, на жаль, він не зміг сьогодні до нас приєднатися, просив мене сказати декілька слів. Цей другий розділ про те, як школам розробляти свої внутрішню нормативну базу, внутрішні нормативні документи з питань академічної доброчесності. Тоді, коли ми на етапі початку підготовки цих методичних рекомендацій зібрали в Зумі декількох вчителів і директорів шкіл з різних куточків України і запитали їх, шановні, от ми хочемо підготувати цю публікацію, ці рекомендації по академічній доброчесності в середній школі, і на які питання ви би хотіли побачити відповідь в таких рекомендаціях? Ну, найбільш голосно, найбільш гучно звучало питання, а як нам приймати і які приймати нормативні документи з цього питання всередині школи внутрішні. Тому нам довелося прийняти цей виклик і приділити достатньо багато уваги саме цьому питанню. І хоча в методичних рекомендаціях зазначений другого розділу один автор, мій колега, так? Але насправді ми консультувались там ще з юристкою пані Ірина Войцехівська. Ось самі довго думали, і рекомендації вийшли трішечки не такими, як би їх хотіли побачити директори і завучі, тому що директори і завучі хотіли побачити, одержати від нас чітку інструкцію. Зробіть 1, 2, 3, 4, 5, отакий документ, от з такою назвою, от з таким змістом, прийміть його на педагогічній раді, ви молодці, перемога, все. Ось. А насправді правильний підхід до цього питання полягає в тому, що школа має сама прийняти рішення, який це має бути документ, як його написати, залучити учнів до роботи над розробкою цього документа і врахувати в ньому, ну, скажімо, ми в тексті наголосили, мій колега наголосив на тих моментах, на тих аспектах, які в тексті такого документа необхідно врахувати. Але ми більше говорили, ну, і застереження таке, що не приймайте якесь типове положення чи сусідське сусіднє положення, яке ви побачили там на сайті вашої сусідньої школи чи якоїсь іншої школи, скачали з інтернету, замінили назву школи, прийняли, готово. Ні, це неправильний шлях. Так само, як культура академічної доброчесності має виростати зсередини школи і спільнота школи має розвивати її. Так само і документи, які підтримують розвиток цієї культури, це теж має бути продукт самої школи. Це отакий основний посил, основна ідея тих розділів, про які ми домовилися, що я сьогодні скажу кілька слів. Дякую. Дякую, пане Євгене. І наостанок я також хочу скористатися можливістю і коротко згадати про ще один розділ від іншого нашого автора з Державної служби якості освіти у Полтавській області, пана Леоніда Мироненко, який, на жаль, сьогодні теж не зміг бути. Він сьогодні на аудиті якраз, так, на станційному аудиті. Тому його розділ присвячений саме моніторингу і контролю, який є так само складовою частиною, коли ми говоримо про цю розбудову системи не лише внутрішнього забезпечення якості освіти, а і моніторингу і контролю за тим, як втілюється академічна доброчесність. І поруч з розробкою нормативних документів, які, як пан Євген тільки що нам розповів, і про які більше говорить пан Іван Шемилинець у розділі,
Внутрішні документи, вони випливають з потреби регулювати те, що як має відбуватися процедурно, а також загалом поставивши певну проблему і знайшовши її вирішення на рівень більш універсальний. І для того, щоб розуміти, як втілюються чи не втілюються, або які виникають проблеми на шляху втілення, потрібен саме моніторинг. І ось цей контроль не в значенні лише оцінювання того, що не виконано, а контроль, який допоможе зрозуміти, що ж не працює і як це можливо вирішити. І в своєму розділі пан Леонід саме звертається до того, чому ці речі є важливими і яким чином можна робити і проводити як моніторинг, так і контроль під час навчального процесу. І я хочу наостанок ще раз подякувати сьогодні пану Івану Юрійчику, який доєднався, і також Скотту Вітмору, який був вітав нас на початку. І, звичайно ж, всьому авторському колективу і особливо нашим авторам, які сьогодні не змогли доєднатися. Але ми сподіваємося, що коли будуть відповідні умови і можливості, ці методичні рекомендації, які ми наразі також і представляємо для шкіл під час онлайн зустрічей, коли до нас звертаються, зокрема, і з центрів професійного розвитку педагогічних працівників або з конкретних шкіл всієї України. Це поки онлайн-зустрічі, онлайн-презентації. Проте ми будемо сподіватися, що в майбутньому, яке досить скоро все-таки настане, ми будемо презентувати їх і наживо для аудиторій саме шкіл. І дуже дякую кожному і кожній, хто сьогодні долучився. Неймовірно приємно бачити всіх наживо після тривалої роботи, коли все відбувається в Зумі. І я дуже сподіваюся, що насправді рекомендації, які розроблені академічною доброчесністю якості освіти разом з освітоаналітикою за підтримки посольства США, вони стануть доповненням і певним таким дороговказом, доповненням до абетки директора, і що це буде правді дороговказ для і вчителів, і директорів в тому, як з чого починати і далі шукати вже власні шляхи того, як щоб ця академічна доброчесність справді була не лише на папері, не лише на нормативних документах, і була не лише одним із критеріїв, який потрібен, тому що академічна доброчесність, вона є тією основою так само, як якості освіти. На моє переконання, методичні рекомендації допоможуть тим, хто буде їх читати, усвідомити, зрозуміти і шукати власні шляхи того, як це можна втілювати. Дуже дякую всім. На все добре.